Нардеп заявив, що вважає за краще їсти овочі та яловичину, яку він в останній раз купував, від 50 до 70 гривень, а можна було й купити і за 20 гривень, додав Тищенко. Загалом зростання цін на продукти не помітив, а загальний бюджет сім'ї на харчування оцінив у 5-12 тисяч гривень. Почуємо депутата. Ну, перший шматок коштує десь приблизно від 50 до 200 гривень за кілограм сала, перший чи другий шматок. І гречка? Ну, 12 гривень я купляв за кілограм, 28 я купляв за кілограм. Ну, тобто варіюється ціна. Хліб коштує сьогодні від 20 залежить від того, який це хліб, насінням чи з полуницею, ну, якийсь такий смачний, що сьогодні, як кажуть, в трендах, він може коштувати і там і 35-40 гривень. Помітили, ціни збільшилися останнім часом? Ні, такі ж самі, такі ж самі. Ну, в принципі, вгадав тільки з хлібом. Да-да, а ви почули, як він хліб їсть? Хліб із полуницею. Це знає, у людей немає хліба не те, що з салом. Просто хліба немає в багатьох людей. Він, нагла морда, всій країні розказує, що він їсть хліб із полуницею. Це знаєте, що мені нагадує? Коли королеву Франції, які потім відтяли голову, да? Коли їй доповідали, що парижани бунтують, що хліба немає, то вона сказала, ну, пускай їдять пірожні. От так само тут. А у людей нема чого їсти, так хай їдять хліб з полуницею. Ну, ідіоти, я ж вам говорю, корумповані ідіоти. А потім ви дивуєтеся, чому у Зеленського і в його партії падає рейтинг. Як з такими ідіотами цей рейтинг може стояти? Він не просто впаде, він взагалі зникне. У новому парламенті цієї партії не буде. І з отакими людьми, які хліб з полуницею їдять. Понятно, що він не помітив ні зростання цін. Куди ж там помічати? У конвертах десятки тисяч доларів получають налічкою. То хто там помітить? 20 гривень туди-сюди виросло. Гречку він купляє по 12 гривень. Ти покажи, пенсіонери підуть за 12 гривень гречку куплять. В якому магазині гречка по 12 гривень? Мінімум 40. Мінімум. Сказав вже, Бессарабський ринок. На Бессарабському ринку. Хто не знає, це один з найдорожчих ринків Києва в центрі. До Бессарабського ринку взагалі люди з копійчаними пенсіями, зарплатами не підходять. Тому що там зайдеш на той ринок, мінімум 500 доларів треба ставити. Мінімум 500 доларів. Я спеціально піду для вас всіх, може завтра, якщо зможу. Ну, в мене ж, як кажуть, дома обов'язки сімейні. Але я попробую, я піду на Бессарабський ринок, я включу, ні, навірно, все-таки на вихідний день. В суботу чи в неділю. Включу пряму трансляцію, покажу вам, які ціни на Бессарабському ринку, щоб ви всі побачили. Сало по 20 гривень, гречку по 12 гривень. Там квашені огірочки, отакі малесенькі огірочки, на одного зуба не хватить. 200 гривень. Мінімум 200 гривень. М'ясо хороше, таке м'ясо, да? По 500 гривень. Де люди бачили таке м'ясо і такі огірочки? Хто це може купити? Тому, коли вони розказують, і головне, він не побачив зростання цін. Де ж ви живете, космонавти? Якщо ви не бачите зростання цін, якщо ви не бачите, що ціни зростають 10 разів більше, ніж тарифи, ніж пенсії, ніж зарплати. А олія, подивіться, наскільки подорожчала олія. В 5 разів подорожчала олія. Вєрєвський, ота олігархічна група. А податки? А податки знизили, а олія подорожчала. І платять за все це в основному хто ж? Нужденні люди. Тому що слуги хліб із клубнікою їдять, а слуги хрен без солі доїдають.